Як стало відомо сьогодні? Протест колег підтримали гірники Шахти Родіна. Відмовились підніматися на поверхню 84 гірники. Робітники відпрацювали ранкову і денну зміни. Протестну акцію шахтарів підтримав голова міської організації Опозиційна платформа за життя Костянтин Павлов. Требування роботників абсолютно обосновані і, безусловно, повинні бути виповнені. Ми будемо захищати і відстоювати інтереси людей труда. Тружеников Кривбаса и всей Украины, несмотря ни на какие угрозы, владельцы предприятий должны прекратить унижение людей труда. Два роки тому нардеп Костянтин Павлов домігся в виділення шахтарям 220 мільйонів гривень заборгованості зарплати. Тоді борги перевищували 600 мільйонів разом з колегами по парламенту. Вимагав прийняття законопроєкту, у якому були прописані адекватні механізми виплат шахтарям. Законопроєкт також передбачав фінансування 33 державних шахт.